місцева влада, там тимчасова і Російська Федерація окремо роблять все, щоб зробити межу в суспільстві кримському, щоб розділити цих людей. А ми повинні робити навпаки все для того, щоб там люди розуміли, що тільки в Україні Крим буде щасливим. Кримська платформа – це перший, єдиний, інституціонально майданчик, який буде працювати не раз на рік, а працювати щодня в там, офісі Кримської платформи. І там будуть розглядатися всі найважливіші питання щодо, перш за все, гуманітарні питання. Тому що поки що Крим виглядає, як всі ми говоримо, це схоже на авіаносець. Поки що це не та перлина української землі, перлина у морі, а на сьогодні це мілітаризований острів і виглядає це як авіаносець Російської Федерації. З щоденним збільшенням озброєння, зменшення корінного населення, зменшення привабливості природної, екологічної, туристичної, будь-якої, що можна зробити? Треба щодня бити, як то кажуть, бить в колокола. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола,